Ми знімаємо стосовно житлових комплексів Войцехівського. Ми випадково дізналися, що в моїй квартирі робиться ремонт. Ну, вас предупреждаю, якщо ця зв'язь появиться где-то в інтернеті, ми будемо з вами мати діло з світ. І згідно умов кооперативу, ти маєш безкінечно за кожної першої потреби платити стільки, скільки вони скажуть. Вони випиляли в мене в моїх дверях замки і змінили на свої і продали мою квартиру. От тільки запікать, просто тут піздець на піздеця і піздецем поганяє. Друзі, всім привіт! Ви на каналі «Нерухомість без цензури». Мене звати Анна Закуцька. І сьогодні в нас буде незвична тема, як ми знімаємо стосовно житлових комплексів Войцехівського. Перший ЖК, з якого ми почнемо, це комплекс «Перспектива». Позаду мене вже чекають інвестори цього ЖК. Деякі з них досі не отримали свої квартири, у деяких їх забрали, деяким квартиру досі не добудували. Тож я пропоную почати з них, йдемо спілкуємося, ну а далі спробуємо зайти в одну з квартир і, можливо, поспілкуватися із представником забудовника. Далі ще багато ЖК і дуже цікавих і страшних, насправді, історій вас чекають. Тому дивіться до кінця. Йдемо. Не забудьте, будь ласка, лайк поставити і підписку, тому що тема сьогодні в нас незвична, і ви просили це зробити. Ми робимо, тому з вас лайк. Привіт всім, друзі! Ви дуже прохали, щоб ми зняли про піраміду Войцеховського випуску дуже довго в коментарях. Це у нас було, тому саме сьогодні, саме для вас ми робимо цей випуск. А хто не знає, хто такий Войцеховський, коротка довідка. Приблизно в 2004 році на ринку нерухомості з'явився Анатолій Войцеховський, засновник групи компанії УКО і Сіті Груп. Він побудував понад 40 незаконних забудов у Києві. Через ці фірми він організував самовільне будівництво житлових комплексів на самозахоплених ділянках, підроблюючи документи. ЖК, які він будував, переважно були незаконними, більшість із них не завершені. Мешканці не мають документів на квартиру, проте мають безкінечні проблеми з комунікаціями та боргами перед вже новими забудовниками. Крім того, у людей просто віджимають квартири та ставлять неіснуючі ціни за комунальні послуги. Чому люди купували ці квартири, спитаєте ви? Все дуже просто. Ціна. Бо ціна тоді була найнижча. Це була демпінгова ціна, а як ми всі розуміємо, безкоштовний сир тільки в Мишиловці. Ми провели розслідування і зв'язались з тими, хто зараз замість Войцеховського управляє цими ЖК та відбирає квартиру у власників. І так, в цьому випуску ви побачите інвесторів з ЖК «Перспектива», «Перелина Троєщини», «Деміївський квартал», «Флагман», «Кузьмінський». А також ми вислухаємо думку незалежного юриста. Ми зняли дуже багато матеріалів, тому ми спеціально для вас розділимо це на дві частини. Ну що, друзі, ви готові? Я передаю слово Анні. А ви поки поставте лайки, дзвіночки, підпишіться на канал, пишіть обов'язково коментарі до цього відео, щоб ми вам відповіли. І поїхали! Почнемо з самого початку. Ви коли купили квартиру? 2015, в якому році? 15-й. Да. Ви в якому? 15-й. 14-й. А ви? 15-й. Ага, в 15-му році. Войцеховський, наскільки я пам'ятаю, він з'явився приблизно в 4-му році на ринку нерухомості. Тобто вже знали, що існує такий Войцеховський. Чи не знали? Знали. Знали. Ви знали, чий це будинок? Хто його будує? Справа в тому, що передісторія цього будинку, вона по документам, вона ніякого відношення до будівництва Войцеховського не має. Як так? Суди, які Верховного суду були виграшні для засновника Багірова Бахтіяра, він є засновником Global Строй 3. Це компанія, яка є власником об'єкта незавершеного будівництва, зокрема школи. Я зараз поясню. Тут є один житловий комплекс і поруч знаходиться школа недобудована. Вас не налякав той момент, що вже є декларація про введення будинку в експлуатацію, коли по факту будинок навіть ще недобудований? Справа в тому, що тут введення посекційне, тут три секції. Так. І якщо проєктом заплановано введення посекційне, то воно так і відбувається. Тобто вона може цілком бути в цілому об'єкт недобудований, а ця секція вона придатна для експлуатації вже. А хоча б якась на той момент секція була вже повністю добудована? Так, перша секція.
перша секція. З комунікаціями зі всім? Вже люди жили там, заселені люди були. Тому... У 2015 році, коли я прийшла оформлювати документи, ну, брати квитанцію на оплату, при мені технічні паспорти для першої секції вже готувались. Тобто документи я бачила для людей, які будуть дійсно жити в першій секції. І на сайті КМДА ця новобудова була зеленим кольором виділена. Тобто КМДА підтвердила, тобто що це нормально, що це дійсна будова. Та перевірене будівництво. І ми піднімалися, дивилися квартири, і люди проживали там. Ми бачили, що люди йдуть з продуктами харчування вже до помешкання свого. З міської влади були навіть представники на відкритті будівництва, коли вже здана була секція. Вони перерізали стрічку, і ці фотографії є в наявності. У 18-му році я вже почала занепокоюватися дійсно. Я зайшла в інтернеті на форум, і мені стало відомо, що це проблемне будівництво, йде справа про знесення в суді. Тобто відкриваються ці продажі квартир, приходять представники КМДА, розрізають стрічку, роблять тут роблять свято, торти, тут люди всі святкують, а потім через 5 років є рішення про те, що цей будинок мають знести. З приводу Войцехівського, люди кажуть, що вони не знали, коли купували квартири, що це будівництво належить якось пов'язане з цим Войцехівським, що всі документи були. Скажіть, наскільки це може бути правдою? Ну, кожен будинок індивідуальний. Якщо ми говоримо в загальній кількості, то, напевно, що то 10 із 10, давайте говорити прямо. Не може бути 10 із 10. Вважає, що 10 із 10. А, ну то що вона вважає, сорі. Об'єкти, вони всі були незаконні. Був один більш-менш нормальний документально будинок і все. Часто нецільове призначення землі, інколи навіть будували без земельних ділянок, без права користування і власності. Занижували поверховість. Чиняли маніпуляційні дії для того, щоб у інвесторів складалось враження, що начебто якісь документи були. Ви купили собі квартиру, значить, де будівництво не рухається, потім вже почалися всі ці суди, вся ця історія. Що далі відбувається? Ну, далі ми випадково дізналися, що в моїй квартирі робиться ремонт. Мене просто в місті не було в той час. І моєму татові знайомий, він також в цьому будинку, в першій секції він живе зараз. Він дзвонить і каже, ви балкони засклили? А тато каже, ні. А ви, вибачте, будь ласка, а ви, виходить, що весь цей час ви навіть не заходили в свою квартиру? Чи як? Пару раз ми приходили, ми туди навіть заносили якісь будівельні матеріали. Ну, я наступний день вже приїхала. Заходимо в будинок, в мене консьержка питає, ви хто? Ви куди? Хто? Я кажу, я в 106-ту, я власниця квартири. Ну і все, ми собі пішли, ліфт сіли, підняли, значить, ніхто не зупиняв, нічого. Проте, тільки ми піднялися до 12-го поверху ліфтом, по сходах піднявся чоловік, який підійшов до квартири і питає, ви хто? Кажу, я власниця, а ви хто? А я власник. Поки приїхала поліція, він втік, ми його більше не бачили. А у вас ключів від квартири не було? Там вже були змінені двері. Але у вас були? Ключі в мене були, але двері вже помінені були на той момент, як я вже прийшла, там вже інші двері стояли. Скільки власників наразі вашої квартири? Все один залишився. Ви одна. Є рішення суду, що ви єдиний власник квартири. Так, рішення суду, яке набрало законної сили, яке ніхто не оскаржував. Хто наразі проживає в вашій квартирі? Багіров Ежгін. Громадянин Азербайджану, родич забудовника Багіров Ежгін. Ну тут, напевно, тільки запікать. Просто тут піздець на піздеця і піздецем поганяє. Я просто в шоці від кількості порушень, від кількості... на одному квадратному метрі просто трешу. Друзі, поки що в мене навіть не вистачає слів, щоб прокоментувати те, що я бачу. Ну, ви бачите разом зі мною. Давайте дивитися далі. Я так розумію, що в першій секції основна проблема в них те, що комунальні вони там послуги живуть, але з комунальними послугами. Вони по комерційним платять, чи що там відбувається? Напевно, так. Ну, вода є, тепло є.
Є це все чи немає? Вода – це скважина, розумієте? Ну, і... Тут зроблена своя скважина, тобто це не підключено до комунальних єдиних мереж міста Києва. І каналізація теж не підключена. Уявіть собі, треба каналізацію повністю вигрібати. Зараз ніякі взагалі будівельні роботи не відбуваються? Ніякі. Якби як ми робимо і в усіх інших ЖК, покажу вам, як тут все виглядає. Два ліфти знаходяться. Добре, що хоча б ліфти працюють. Плиточка, квіти. А, один ліфт. Тут мало бути три ліфта. Так, так. Тут мало але працює три. Два тільки, так? Да? Спочатку працював великий, а потім що сталося, тепер ясно. Квартира Юлії, 64 квадратних метрів, знаходиться вона на 20-му поверсі. У вас тут навіть слухайте. Це він зробив? Навряд чи, що він є, правда, 12-та година. Дивіться, як він тут собі все зробив. У всіх це йшли стандартні двері, так? Ні, це стандартні. А, це всі встановили. А він тут собі навіть так от плиточку поклав, такі двері зробив. Офігеть. Ну, 60 тисяч доларів буде, так. А є номер телефону його? Його є. О, давай. І вже було рішення про скасування його права власності. Ми приїхали сюди, ми викликали поліцію, але потрапити в квартиру я не змогла. Щоб виконати рішення і фізично мати вплив, що зробити з особою і з її речами, це повинно бути рішення про виселення. Оскільки квартиру було продано лише з правом власності 7 разів, Київмонтажбуд начебто продає квартиру Граса Груп. Потім Граса Груп, це другий реєстр, відступає на Весту право власності. Друге. Та передає Багірову і Жгіну. Це третя реєстрація. Київмонтажбуд продає начебто Прошкіну. Прошкін продає Довгічу. Довгіч передає Щоклі. Це вже 6. Крутіться. Сьома Юлія з майновими правами. Плануєш купити квартиру в Києві і обираєш надійного забудовника? Чи знаєш ти, який відсоток київських забудовників лише імітують будівництво і тільки годують термінами здачі, а інвестора по 5 років чекають свої квартири? Щоб не стати черговою жертвою недобросовісних забудовників, звертайся в агентство нерухомості The Capital, і ми розкажемо тобі, хто будує, а хто імітує. Двері нам він не відчинив, але ви просто можете побачити цей абсурд ситуації. Мешканці цієї квартири, якого я думав, я сподіваюся, що скоро зможуть звідти виселити, собі зробив найкрутіші двері. Алло, добрий день. Добре. Мене звати Аня. Програма «Нерухомість без цензури» компанії The Capital. Ешгін, скажіть, будь ласка, ми зараз знімаємо програму про житловий комплекс «Перспектива». Спілкуємося з мешканцями, власниками квартир. От разом з нами зараз стоїть Юлія, яка є власницею цієї квартири, і в неї є рішення суду. 106 квартира, 12 поверх. Можете сказати, на яких підставах наразі ви живете в цій квартирі? Три роки назад купив квартиру, а не 14 років. Вони з'явилися, і що я думаю, забрати квартиру? А у кого ви купували квартиру? Багіров? Так. Тобто це ви прийшли у відділ продажу і там купили? Чи по якій процедурі ви купляли квартиру? Ну, так, відділ продажу. І вам сказали, що ця квартира є у продажі? Ну, так. Він. І ви можете розказати, будь ласка, за яку суму ви купили цю квартиру? Десь за 43. Отак, 43-43. 43 тисячі доларів ви віддали повністю готівкою, 100% оплата була. Я віддав на перші. І там, як його, частично віддав, там Бахтіяров. Яке ви бачите вирішення всієї цієї історії з Юлією, яка купила квартиру ще набагато раніше, аніж ви? І яка наразі має на руках рішення суду про те, що вона є єдиною власницею цієї квартири? Ну, я теж хочу це рішити, тому що я об цьому взагалі нічого не знав. У вас і у цього забудовника реально одне прізвище – Багіров. Ви не є його родичем. Серйозно, я вам повинен говорити, це подія. Ви вже там зробили собі ремонт, да, в квартирі? Да, там ремонт зробив, на все, мебелі, телевізор, все є. А ви зараз там сплачуєте за комунальні послуги, за все, да? Да, три роки я там платив за все.
І якщо буде рішення про виселення вас з квартири, то що тоді? Ну, щось з вашої сторони теж відбувається? Чи ви собі просто живете в цій квартирі, буде як буде? Не знаю, я лучше знаєте ці юриста, адвоката. А можете сказати, у вас є прям всі документи на руках? Там є все, договори, етнічний паспорт, витяг, все є. Ежгін, я вам дуже дякую, що ви зі мною поговорили. У 2015 році прийшли з дружиною в відділ продажу купляти квартиру в розсрочку з першим внеском, виплатили все в терміни, які зазначені в договорі, отримали довідку про 100% оплату і нічого не отримав. Що наразі з вашої квартири? Нічого, вона не добудована, третя секція під стоїть арештом. І під арештом. Да. Накладений арешт на будівництво, на мою квартиру і отримані майнові права. А чому накладений арешт? Щоб не можна було вчинити будь-які дії. Моє бачення ситуації таке, щоб прибрати злодія, Багіров злодій, з компанії і призначить державного забудовника, комунального або державного забудовника, щоб добудували нам квартири. Алло, Тетяна, добрий день. Мене звати Анна, ведуча програми «Нерухомість без цензури» компанії «The Capital». Знімаємо наразі стосовно житлового комплексу «Перспектива». Скажіть, будь ласка, що відбувається з цим комплексом? Вибачте, питання не за адресою. А чому не за адресою? Якщо ви бухгалтер, давайте тоді основне питання зараз по Юлії, напевно. 12-й поверх, 106-та квартира. Як так сталося, що у тієї квартири вже стільки було власників? Ви ж приймали... Питання не до мене. Ви ж бухгалтер, ви ж приймали всі ці гроші. Ви перевіряли документацію. Це ж не сидів Багіров, не він це все перевіряв. Це ваша робота була. Як так відбувається, я що... Я розкажу, не можу підкоментувати дану ситуацію. No comment. Any other questions? No comment. Any other questions? Any other questions? Thank you. Добре, і у мене до вас таке питання, от просто ваша думка. Скажіть, хто винен в тому, що ось люди вляпалися в таку історію з вашим будівництвом? Якщо мою думку як інвестора, дуже просто скажу. Звичайно, влада. Тому що нас прекрасно видно з Деснянської адміністрації. Нас всі прекрасно бачили, але дозволяли і будувати, і дозволяли і продавати. Тобто винна влада, а той, хто це все замутив із забудовників, то він не винен. Я вважаю, що це зовсім, скажімо так, ми одні не дозволили, інші б цього не робили. А ви теж там купували? Бо я дуже там інвестор. То ви що, не дивилися, не було документів про введення будинку, про дозвіл на виконання, земельна ділянка, ні, місто будинку? Розумієте, коли вам в 15-му році розповідають, що в нас це є, то чи люди в той момент були такі, що ніщо майже не перевіряли? Ну, у нас же там якось виявилося 700 чоловік. То ви не бачили, ви купували квартири, не дивилися документи? Нам показали щось. У нас, вибачте, третій секції юристи, бухгалтери, керівники фірм, чого там тільки немає. І питання, невже ми всі до такої міри тупі? Таке відчуття, що так. Добре, а ви зараз, ви інвестували сюди, вам не дали квартиру, і ви зараз працюєте на них? Що вам вони за це дають? Нічого, я працюю на те, щоб себе добудувати. А, ви працюєте? Різні цілі. Різні чи одна? Добудувати себе в третій секції. У вас різні цілі чи однакові з інвесторами, не зрозуміло? З іншими? З інвесторами однакові. А різні з ким? З забудовником? Ну, це теж не коментую. Тетяна спочатку не хотіла говорити, але потім все ж таки хоча б якусь інформацію ми від неї почули. 2015 рік, я зайшла в свою квартиру, тобто ми купували однокімнатну квартиру-студію, це площа порядка 30 квадратних метрів. І на сьогоднішній момент ця квартира, на превеликий жаль, мені вона треба була в 2016 році, коли ще була жива людина, для якої ми купували, для моєї свекрухи. Зараз ця квартира вже, ну, напевно, буде моєю онучці вже. Так, третя секція, в неї навіть немає, наприклад, вхіду, як є у першій і у другій, он під'їзди ви бачите. Сюди можна потрапити лише через цей зелений паркан, але я впевнена, так і думала, що він буде зачинений.
А ви туди навіть не заходили ніколи, чи з вас ви там були хоча б? На будівельній площадці ми не були, а коли купували квартири, нас заводили менеджери, показували наші квартири. Тільки один раз ви, значить, виходить, так, там були? Так. Один раз за весь цей час ви були в квартирі? Так. Я зараз буду намагатися дзвонити Багірову Бахтію, це його ім'я, Бахтій, але тут його називають Борис Камілович. Алло, Бахтія, добрий день. Так. Мене звати Анна, ведуча програми «Нерухомість без цензури» компанія «The Capital». Знімаємо наразі стосовно житлового комплексу «Перспектива». Питання по інвесторам житлового комплексу «Перспектива». Скажіть, будь ласка, коли будуть виконані зобов'язання перед інвесторами? Коли добудується перше питання, третя секція? Коли війна закінчиться. А до війни що було? Коли війна закінчиться. А до війни? До війни чому не добудували? Коли документи будуть? Я зараз не можу розмовляти. Він кинув слухавку. Зараз я ще раз телефоную. Дуже шкода, я хотіла задати всі питання. Немає просто слів, щоб передати. Коли ви купуєте квартиру, 1 100 разів просто перевірте всі документи, що є. Ви бачили багато різних ЖК на каналі «Нерухомість без цензури», які можуть бути комплекси. Класні і круті. Перевіряйте документи, запитуйте людей, які живуть поруч, які вже купили квартири, щоб просто не вляпатися ось в таку халепу, яка зараз відбувається. З 14-го року вся ця історія триває. Дар'я, конкретно на вашому прикладі, розкажіть, коли, в якому році ви вклали гроші в будівництво? В 2013 році вклали гроші. Тут вже була секція майже добудована, тобто там залишалась вже менша частина робіт. Нам сказали, що ми вже можемо в'їхати навесні 2014 року. А який на той момент був забудовник, коли ви вкладали гроші? Як називалася компанія? Континент-бут. Континент-бут. Це ваша перша квартира? Так. Да, ви собі захотіли, нарешті були готові до того, що... Нам було 20 років. Я тоді мала таку надію, що в нас все-таки є країна, яка відстоює інтереси не тільки, скажімо так, свої, а й народу. Значить, в 13-му році ви вкладаєте, коли вам обіцяють, що ви отримаєте квартиру? В 2014-му ми вже через зможемо. Рік ви вже через зможемо. Майже, ми в августі, в серпні вклали гроші і нам обіцяли те, що ми вже в другому кварталі 2014-го зможемо туди зайти на ремонт. То на ви цьому... прийшли, коротше, купувати цю квартиру. Вам ви запитували про документи? Кажете, документи, вам показали їх? Так, так. Вони там, були, там дозвіл на будівництво був, план був, все було. Все було. Будь ласка, от ви кажете з приводу цих дозвільних документів, що їх не було, або вони якісь були, і інвесторам здавалося, що вони є. Так. Значить, я в них запитувала конкретні документи, місто будівні, земельна ділянка, дозвіл на виконання будівельних робіт, технічні умови. Вони кажуть, все це було. Чи може бути таке, що ці документи були підроблені? Чи вони трохи перебільшені? Я би хотів би подивитися на ці всі документи, які були. Я зразу скажу, що я розумію проблематику інвесторів. Я на стороні інвесторів, не влади і не забудовника. Але ми, якщо розбираємо чисто конкретику, документи були чи не були, я ж, маючи досвід аналізу фактично всіх об'єктів Войцехівського, говорю, що по жодному об'єкту фактично не було належних документів. Так виглядає територія житлового комплексу «Перлина Троєщини». Сказати, грубо кажучи, якщо можна, ніяк. Ну, єдине, що квіти ви висадили, це вже мешканці, так? Так, то частково. Мешканці, частково ОСББ робило. Це тут паркуються машини. Приблизно скільки зараз людей проживає в вашому ЖК? Приблизно. Ну, десь 300 квартир. 300 людей, 300 людей. Значить, це комерційні приміщення. Салон краси у вас тут є, що ще є?
Щось там аналізи продуктовий. Є, продуктові. Ну, а як це, вони там все законно нікуди. Знаходяться, всі ці комерції? Мені здається, що... Ну, частина знаходиться законно, частина просто орендує приміщення. Ну, і у нас є рішення суду, у нас отут був Гендель, також його знесли вже. І ще один там, де недобудована секція, ще один магазинчик, такий наливайка. Вон позаду мене стоять такі палети, чи як вони називаються? Палети, так. Палети. Такий благоустрій території. Це ОСББ. Робить ОСББ ЖК Перлина Троєщина. Чому ви не перестанете платити ОСББ? Я перестала. Самі? Вже чому рік. Чому всі мешканці не перестали? От у мене просто, я бо дивлюсь. Бо бояться, навірно. Зараз, секунду. Я от просто дивлюсь на всю цю історію, як, в якому просто стані знаходиться ваш житловий комплекс, ваш будинок. Ну, це просто жесть, одним словом. І мешканці продовжують сплачувати цій обслуговуючій компанії щомісяця гроші, замість того, щоб перестати платити їм і зібратись, хоча б всі, хто живе на поверху, зібрались там, скільки у вас, 10 квартир, зробили собі один поверх, наступний зробили собі поверх. Алло. Алло, Неля, добрий день. Мене звати Анна Закуцька, програма «Нерухомість без цензури» на ютуб-каналі виходить. Звертаємося до вас з таким питанням. Ми спілкувалися з мешканцями житлового комплексу. Ми спілкувалися не з мешканцями, а з однією мешканкою, я знаю. Так, да, ми з нею одні. Мене теж дуже цікаво, чого ви тільки її позицію вислухали, а другі людей не те що. Якщо у вас інша позиція, у вас інша думка, от ми були б раді вислухати її. З приводу конкретно... У мене інша думка, я буду рада з вами поспілкуватися. І більше я вам скажу, я приглашу людей, можете виборочно назвати номера квартир, і я їх запропоную. Прибудинкова територія і взагалі облаштування території, ви за це так само берете гроші, але ми були там, ми побачили цю прибудинкову територію. Ну, я, якщо чесно, жахливіше не бачила в жодному ЖК по Києву. Ну, просто жахливіше я не бачила. Вона каже, що за це так само ви берете гроші. Що входить в прибудинкову територію? Ну, це так, це не телефонна розмова, давайте ми з вами поспілкуємося. Доброго дня, мене Олександр звати. Я хотів би просто уточнити, на якій підставі надаються ці послуги, чи затверджені тарифи місцевою владою? Загальних зборів. Загальних зборів ви від кооперативу надаєте послуги, чи від ОСББ? ОСББ у нас. ОСББ. А тарифи містом затверджені? Ну, на прибудинкову територію. А безпосередньо рішення ви зможете копію надати? Скажіть мені, ні, хоча б одного будинку рішення таке. Зрозумів. Тобто ви виключно йдете через протокол загальних зборів так. По ОСББ і встановлюєте будь-яку ціну? Ми працюємо згідно статуту і загальних зборів. ОСББ – це співвласники всього будинку, а не одна Савченко. Я не знаю, хто така Савченко, але я знаю, що таке ОСББ. Я вас зрозумів. Добре, дякую за інформацію. Це відповіла тільки те, що вони встановлюють тарифи, які захочуть загальними зборами. Якщо дійсно всі власники, там рік чи два назад, умовно кажучи, зібрались, протокольно проголосували, що нас такі тарифи влаштовують, тоді окей. Але ж питання в якості і кількості надання послуг. Це вже виключно кожен індивідуальний споживач ж повинен виставляти акти претензій, що послуги не надаються і їм повинні перераховувати. Чому людина, яка організувала всі ці будівництва, чому не звинувачують її, а в першу чергу владу? Чому влада саме, а не ця людина? По-перше, вона дала змогу це зробити. Якби влада не дала б можливості придбати ці документи, то цієї можливості ні у кого не було б. І навіть якщо це була якась спочатку організована схема, ну, наприклад, вони б тоді тільки обібрали людей з першої секції, тобто тих, які прийшли сюди перші, наприклад, на фальшивих документах. А де була влада, вона чому вона не прийшла, не перевірила? Вони перевірили, що схема робоча, давайте ще зберемо. Перша проблема, давайте по проблемам, які наразі є. Перша, так. Це яка? Ну, те, що далі продовжується ця схема. Далі продовжується схема з тим, що
якісь підроблюються документи. А чим вам погано тим, що вам видають дозвіл на будівництво? Чим це вам погано? Збори проводять просто давайте збирати вже гроші, а потім колись хтось буде. Ну, все, зрозуміло. Куди збирати? Зараз збирають гроші. Ну, не конкретно з нас, тому що у нас вже виплачена вже розстрочка. Да. А є ще четверта, п'ята, шоста і восьма. Да. Тобто там, де які секції є, з них також хочуть збирати гроші. Збирають гроші, щоб ці гроші віддати цьому забудовнику, і він потім це все організує і добудує. Так? Так, так. Це збирають з тих людей, які брали квартири в розстрочки. Так, так. І в 16-му році, коли зупинилося будівництво, вони перестали платити. І з усіх також. Вони вирахували, також не знаю, хто там їм складав цю смету по добудові. Але вони вирахували, що треба з кожного квадратного метру ще доплачувати. Тобто треба платити і розстрочки, і тим, хто навіть 100%, також треба платити. Хоча й кажуть, що там повинна бути прибуток від будівництва, а проте все одно треба платити. Технічний момент у вас з комунікаціями? Комунікації у нас підключені. Міські? Підключені міські, проте ні ДТЕК, ні будь-яка там ясно ми писали запити, не знає про це підключення, і вони кажуть, що ми не підключені до їхніх мереж. Ну, коли відключали, ви сплачуєте? Сплачуємо на рахунок ОСББ. Я намагалась вияснити це, сказала, що я не буду вам, то що поки він не надасть мені запит, відповідь на запит, керівник. Поки він каже, не надасте мені відповідь на запит, я нічого сплачувати не буду. Бо я йому декілька разів. Він спочатку просто морозився, тікав. І він приходив до нас вимикати світло, зібрав людей, приходив вимикати. В общем, після другої зустрічі мені надали договір. Причому надали договір з Ясно. А в них квитанцію на оплату від ДТЕКа. Причому у цих квитанціях написано, що не верифікований підпис. Тобто хтось чогось з комп'ютера за що роздрукував рахунок незрозумілий, бо я ж кажу, ми робили запити в Ясно, в ДТЕК, в Водоканал. Жодна з цих організацій не знає. Мене звати Анна Закуцька, програма «Нерухомість без цензури», журналіст. Ми знімаємо випуск з приводу будівництв, які пов'язані із Вайцехівським. Ось, і мешканці вашого житлового комплексу були готові дати нам інтерв'ю, була єдина, що одна представниця. І якби нам розказали про те, що про невідомі тарифи за комунальні послуги, і деякі мешканці відмовляються сплачувати, тому що за ці гроші абсолютно нічого не робиться в вашому ЖК. Ми побачили абсолютно необлаштовану територію, абсолютно. Де ви побачили? Ну, навкруг вашого ЖК. Абсолютно немає, окрім брусчатки для парковки автомобілів, більше нічого немає. У мене є всього-навсього одне питання. Одне. Ну, яке? Яке? З приводу комунальних послуг, прибудинкової території, що робиться за ті гроші, які сплачують вам люди? Що конкретно? Ви бачили наші прибудинкові території? Бачила, я ж там ходила. Ви мені покажете, хто ви є на самом ділі. Все, я зрозуміла вас, Дмитро. Все, дуже дякуємо вам. На жаль, у нас більше немає часу, тому в цій програмі буде Дар'я і наша з вами розмова, де ви, якби... Я вас предупреждаю, якщо ця зв'язь з'явиться где-то в інтернеті, ми будемо з вами мати діло в суді. Дмитро, дивіться, от ви так само, як погрожуєте зараз мені, ви так само погрожуєте і вашим мешканцям. Нам про ці ваші розмови вже багато хто говорив. Та ні, при чому погрожує? Йди на запити, ви чуєте, що я вам кажу? Ви отримали вчасно попередження про відключення. Про обмеження прав користування спільним майном. Зараз ви будете обмежені. Та ви взагалі непонятно хто. Мені позвонив, мені представив. Та ви мені 10 разів телефонували, поки я їхала на іншу зйомку. Ви ж мені 10 разів телефонували. Алло. Пожалуйста, общайтесь дальше. Все. Все добре, дякуємо вам. Гарного дня, до побачення. Да, все добре, да. Все добре.
Друзі, ну я в шоці не менш ніж ви, і ви бачите, що такої каламутної схеми, ну напевно, тяжко було й придумати. І воно одне тягнеться за іншим. Тобто за оціми недобудовами йдуть там подвійні чи потрійні продажі. Після цього йдуть якісь непонятні ОСББ або ЖЕКи самостворені, які роблять тарифи, які їм хочеться, да? Тобто кількість порушень на один квадратний метр просто зашкалює. Ну, давайте дивитися далі. Однокімнатна квартира, ви сказали, 43 квадратних... 49. 49. Це однокімнатна чи двокімнатна? Однокімнатна. 49 квадратних метрів. І у вас рахунок кожного місяця? Ну, якщо це влітку... Влітку. Ну, приблизно біля там тисяча. Тисяча гривень. Це сюди що входить? Сюди входить вода, світ, ну, електроенергія, да, і обслуговування. Але у нас це обслуговує... нормальна ціна чи ні? По-перше, немає жодної території, яку б обслуговувати, да, потрібно. У нас на поверсі, вибачте, три лампочки і в холі лампочки. І за це у нас 600 гривень. Не, навіть не на всіх поверхах є плитка на підлозі. Я вам приклад розповім. От ми скидалися на фасад. До цього часу він не дороблений. От конкретно у вас є житло, у вас зроблений ремонт в квартирі, не зроблений ремонт в під'їзді, немає благоустрою території. Ну, у нас ніякої, території і у вас, нема. І території добре нема. І у вас те, що компанія, яка наразі керує вашим житловим комплексом, встановлює вам нічим не підтверджені тарифи, і правильно їх вписує вам, і каже, сплачуйте. Так, так. Що каже влада? Хороше питання. Приїдемо, спитаєш у нього сама. Ви ж звертаєтесь скрізь. Що вони кажуть? Що робити? Який є вихід? Основний їх посил? Який? Основний посил – те, що в нас є обслуговуюча компанія, яка взяла на себе ці зобов'язання щось робити. Тобто вони кажуть, що у вас, да, є обслуговуюча, вже вирішуйте з нею. Так. Ну, коротше кажуть, вони кажуть, добудовуйте послали за свої. Ну, вони кажуть, добудовуйте за свої гроші. Ось що вони кажуть. Так. Правильно розумію? Так. Ну, клас. Люди, якщо ви хочете купити квартиру в житловому комплексі, вкласти свої гроші, звертайтесь до нас в компанію, і ви точно не потрапите у всі ці пастки і весь цей жах, який стався із мешканцями цих ЖК. Ми їдемо слухати наступну історію. Минулої осені ми всі з вами стикнулися з блекаутом і були відверто непідготовлені до такого колапсу. А щоб і цієї осені не залишитись в своїй оселі без світла, звертайтеся до нас в агенцію нерухомості The Capital. І ми допоможемо вам підібрати будинок з електрогенератором або ЖК з автономним електропостачанням. Значить, зараз ми знаходимося на території Кузьмінський 2. Я просто хочу, щоб ви подивилися на саму територію. До речі, це один з небагатьох ЖК, які ми подивилися в цьому випуску, де хоча б якось, але територія облаштована. Наприклад, там зроблений фонтан і стоять мої улюблені скам'єчки. Хоча б щось є. З приводу парковки. Ви бачите, що тут повирубували ці дерева і роблять парковку наразі. До речі, інвестори кажуть, що парковка буде платною. Більше тут нічого немає. Залізнична колія, від якої постійно йде шум. Сам будинок, ви бачите, що фасадні роботи виконані, воно, в принципі, все облаштовано. Можна навіть і не здогадуватися про те, що тут є такі величезні проблеми, про те, що тут у людей відбирають ті квартири, виселяють, заводять когось іншого там жити, що тут супервисокі ціни за комунальні послуги, які не підключені к міським комунікаціям. Друзі, я вам хочу сказати, будь ласка, не ведіться на дешеву ціну, на низьку ціну, не ведіться на це, якщо ви, наприклад, зараз якраз розглядаєте момент покупки квартири. Будь ласка, перевірте всі документи, вони зараз є у відкритих доступах. Містобудівні умови та обмеження, дозвіл на виконання будівельних робіт, технічні умови, документи на землю. Ви бачите, що цей будинок вже повністю збудований, що тут стоять кондиціонери. Тобто це говорить про те, що в принципі тут люди вже живуть. Тобто в них має бути документ про те, що цей будинок введений в експлуатацію. Якщо цього документа немає, не несіть сюди гроші, будь ласка, і в подібні будинки.
Тут вже на нас чекають інвестори цього житлового комплексу. Пропоную починати нам слухати наступну історію, яка пов'язана із будівництвом Войцехівським. Хоча насправді вже Войцехівського давно тут немає, але корупція процвітає в цьому ЖК. Розкажіть, будь ласка, на власному прикладі, коли все почалося? Будівництво розпочалося у 2014 році. Я вкладалася у 2015 році навесні. Тоді ще не було цих масових таких афер, і ми якось з більш-менш спокійною душею вклалися. Нам показали документи, що ось у власності є земля, земля дійсно була у власності. Угу. Ось у нас тут такий гарний намальований будиночок, у нас всі документи в порядку. І буквально от чуть-чуть, ще тиждень-два, і у нас буде декларація на 16 поверхів. Ага. Як потім виявилося, ми підписали не договір купівлі-продажу, а попередній договір. Для того, щоб, якщо вони не виконують за зазначений термін свої зобов'язання, згідно цього попереднього договору, відводилися 3 роки, коли ми могли подати на повернення коштів. І от ці 3 роки вони стабільно тримали капітель-буд в банкрутах. Капітель-буд – це забудовник, який на той момент значився, як з якою ми підписали договір. 3 роки вони свідомо тримали цей капітель-буд в банкрутах, для того, щоб не можна було туди податися. А нас годували обіцянками, що от-от-от, зараз-зараз. Тут постійно змінювалися якісь люди, нові-нові, давали нам нові обіцянки. Таким чином вони і тягнули-тягнули час. І коли завершувалися оці 3 роки, вже терміни позовної давності завершувалися, вони таємно в один день, точніше в ніч, як мені здається, створили такий собі кооператив. Кооператив з 3 осіб. Одну з цих осіб ми взагалі знали, це Антон Супруненко, який ще при Багіні тут працював у відділі продажу. Багін, поясніть, хто такий Багін. Значить, інші члени кооперативу – це Володимир Багін, який нині є головою кооперативу, і його дружина Марина Мокруцова. Цих людей ми ніколи не бачили і не знали до того, як виник цей кооператив, і вони почали заявляти свої права, що ми кооператив, тепер ми будемо тут добудовувати, ми будемо будувати експлуатацію, розривайте договори нотаріально засвідчені забудовниками і вступайте до нас в кооператив. Прочитавши цей статут, ми остаточно зрозуміли, в чому тут питання. Що це повна така кабала. Ти вступаєш в кооператив, не маючи майнових прав, і згідно умов кооперативу ти маєш безкінечно за кожної першої потреби платити стільки, скільки вони скажуть. Інакше, якщо ти не платиш, тебе виселяють з квартири, тобі спочатку відмикають оці всі комунікації і так далі. Тобто це повне безправ'я. Та частина людей, як я, ми відмовилися вступати в цей кооператив. Скільки приблизно в відсотках людей відмовилися вступати в кооператив? Ця компанія максимально робила неможливими контакти інвесторів між собою. Вони приховували адреси, контакти, максимально намагалися зривати збори, стравлювали людей між собою для того, щоб нас не було багато і ми не дізналися, хто ще знаходиться в такому самому становищі. Я можу тільки суто своє інтуїтивне припущення робити. Я думаю, що відсотків 40 людей. Люди, які вступили в кооператив, зараз знаходяться в пастці, тому що права власності вони не мають і не можуть мати, бо це не введений в експлуатацію будинок. Те, що Багін з них збирає налічка якісь гроші, видає їм якісь папірці, роблячи вигляд, що це майнові права. Не можна сказати, що кооперативи – це добре чи погано. Це одна із форм. Це не добре і не погано. Але на практиці, як показала багаторічна практика добудови, в більшості випадків це погано. Це не через кооперативи, це виключно через людей. Які управляють цим. Які управляють, які приймають рішення і взагалі всі власники. Починають люди в одному кооперативі ділитися на кучки. Одна говорить, що я не довіряю голові, інша каже, ми довіряємо, третя каже, а давайте ми нового поставимо. Зовнішні якісь чинники, вони також можуть впливати. Наприклад, так звані оці бандюки, коли заходять в члени кооперативів, коли колишній забудовник створює оці підконтрольні кооперативи. Черговий раз у них стає питання сплачувати кошти. Без гарантій, без нічого. Розкажіть мені наразі, ось у вас зараз стоїть 6 людей. Що відбувається от наразі з вашими квартирами? Перепродали, так. Да. У мене навіть є документи, вони знову ж випадково мені скинули договір з людиною, яка купила мою квартиру. У мене в моїй квартирі стояли двері, які я купила за свої кошти. У мене є чек, вони там 12 тисяч гривень. Там стоїть холодильник, там в мене стоїть унітаз, стільці.
мене є ключі з собою. Вони випиляли в мене в моїх дверях замки і змінили на свої і продали мою квартиру. Вони розірвали з вами цей договір, тому що ви не сплачували. Сплачували ви оці? Ні. А з вашою що зараз квартирою? Останній раз, коли випадково я змогла туди потрапити, я побачила, що там ремонт ніхто не робить, двері там не встановлені, але чи вона продана чи не продана, я цього знати не можу. Ось там зараз покажу вам людей, яких просто повикидали з тих квартир, які ви навіть вже вони змогли вселитися, тому що вони відмовляються йти на грабіжницькі умови цього кооперативу. І в цьому будинку вже кілька років не була, чи суто випадково сюди потрапили. Ну, воно вже охоронець є. Значить, зараз ми будемо заходити в обслуговуючу компанію «Наш дім». Саме таку назву має кооператив, який тут всім заправляє. Значить, мене вже помітив охоронець. Він мені двері, думаю, не відчинить. Натиснув виклик. Відкриваєте? Супер. Добрий день. Скажіть, будь ласка, а з ким ми можемо поспілкуватися із представником обслуговуючої компанії? А ви хто зараз тут? Ви як консьєрж чи хто? Ну добре, а де вхід? Ви перший день сьогодні? Добре, скажіть, де знаходиться обслуговуюча компанія? Наш дім. Де їх офіс? Тому що тут висить вивіска «Наш дім». До речі, подивіться, як виглядає тут під'їзд. В принципі, досить непогано. Тут навіть є кавова машина. І світять лампи, тут прям біла підлога, пальми стоять, диванчики. Ну, йде ремонт, тому якби тут ще не до кінця все збудовано, але, в принципі, виглядає досить непогано. Тут навіть водичку можна купити, телевізор працює, є смітник. На першому поверсі тут є вбиральні кімнати. Якби, якщо людина не знає про те, що це будівництво є таке проблемне і незаконне, то вона може сюди зайти і подумати, о, в принципі, все окей, під'їзд є, консьєрж є, ліфти працюють, ніби все ок. Але насправді, друзі, запам'ятайте, Кузьмінський 2, не несіть сюди гроші. Наразі тут коштує квартири за метр квадратний 20 тисяч гривень за метр квадратний. Таких цін немає. Тому зрозумійте, будь ласка, 20 тисяч гривень – це конфета, це нічого. Така несмачна цукерка в гарній обгорці. Не ведіться на цю історію. Давайте, що тут? Тут, в принципі, один ліфт, інший ліфт, з ним якась незрозуміла історія. Вибачте, а ви проживаєте в цьому будинку? Так, да, ви проживаєте тут? А можете розказати, де обслуговуюча компанія знаходиться? В офісі. А можете показати нам? Оце офіс без ручки? Ні, це не офіс. А де? Можете, будь ласка, показати? А ви тут купили квартиру, так? Да? Так. І як вам проживання в комплексі? Замечательно. Можете, нікого немає, світ не горить. Там закрито. А де ви бачите офіс? Покажіть, будь ласка. Ну, вон двері. Останнє? Ні, у мене ще є справа є. Скажіть, а ви тут купили квартиру, так? Так. А ви тут купили квартиру? Так. А можете розказати, будь ласка, як вам взагалі? Ось ця, оці двері, він каже. Як він зрозумів, що тут світло не горить? Нічого не каже, оці двері, але там світло не горить. Друзі, ну, по-перше, великий респект моїй Ані, моїй співведучій, яка дуже багато викладається для того, щоб цей матеріал зняти. Ця частина була така дуже цікава, вона була емоційна. Аня передає всі емоції по-справжньому і переживає всі ці процеси. Ви повинні розуміти, і дешева риба завжди вже з запашком. Ви можете звертатись в нашу компанію. Ми будемо вас консультувати і говорити, де можна, а де не можна купувати. Тому що, якщо ви бачите, люди витратили гроші, там вони хотіли зекономити, але отримали такий геморой на декілька років, а можливо і на десяток років. Тобто ви краще свої роки будете витрачати на те, щоб витрачати свої сили на оці бойні, на оці розборки. Воно вам потрібно? Якщо ви не витягуєте таку квартиру, може трохи почекати?
або купити квартиру меншу, або запозичити гроші у друзів, у знайомих, там, у родичів. Але не вляпуватись в такі халепи. Ви розумієте, що це скільки часу, нервів, сил люди витрачають, я просто дивлюсь і в шоці. І все для того, щоб зекономити, ну, коли був пік Войцеховського, економія десь була приблизно 30-35%. Він спеціально ставив такі ціни, щоб вони були на 30-35% дешевше, іноді навіть до 40 доходило, ніж ну, на ринку. І люди гнались, думаючи, що вони самі кмітливі. І от ви бачите, чим це видалось. Тому думайте, як казав один чоловік. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки і дивіться другу частину. Тобто вам потрібна інформація для чого? Уявіть собі ситуацію, 21 поверх, будинок опалюється дровами. Це люба іскра, яка може заіскрити, і будинок як спічка згорить. Ми живемо тут по правилам, не по закону. По закону ми не повинні жити на будівельному майданчику. Він просто не витримав і вирішив привернути увагу до цієї проблеми, чи щоб його снайпери просто вбили, що це буде легка смерть. Його й немає. Оце ми з вами цю зиму були всі в блекаут, у нас ми там на генераторах. А люди ось так живуть вже скільки? Виживають вже третю років? Зиму вони третю зиму вони так живуть постійно. Ну, тобто не вистачає навіть, щоб зарядити телефон. То у нас були зустрічі неодноразово з Кличком і з Непопом. Що Кличко каже? Кличко казав, що він розбереться з цим питанням. Незаконна забудова будуть вирішувати.